Хмельничанка Анна без перебільшення – досвідчений інтернет-шопер. Дівчина звикла купувати у всесвітній павутині ледь не усе. Придбала і косметику, і навіть побутову техніку. Каже, купувати онлайн набагато дешевше, ніж у звичайних магазинах та бутіках. Утім, підводні камені такого шопінгу все ж існують. Більшість інтернет-магазинів вони пропонують оплату спочатку, а потім доставляють товари. Тобто для цього я завела спеціальну інтернет-картку. Там в мене завжди обмежена сума грошей, і якщо що, шахраї не зможуть зняти більше грошей, ніж потрібно. Але, звичайно, краще обирати ті магазини чи тих продавців, які дозволяють заплатити після того, як ти отримав товар. Тобто ти подивився на його якість, подивився, чи все тебе влаштовує, і потім віддаєш гроші або кур'єру, або на пошті, де ти отримуєш товар. При виборі інтернет-магазину потрібно читати відгуки. Те, що інтернет-шахрайства таки процвітають, підтверджують і правоохоронці. Звертаються люди, які стали жертвами інтернет-шахраїв. Люди звертаються так, як до нас, так і безпосередньо на територіальні міськраєві відділи. Кожен день ми можемо констатувати те, що йде збільшення кількості шахрайств і збільшення кількості видів самих шахрайств. Аферисти чи не щодня вигадують нові схеми та махінації. Нині у їхню пастку може потрапити не тільки потенційний покупець, а й сам продавець. Зростає такий вид шахрайства, як шахрайство з використанням платіжних систем. Тобто для переховання грошових коштів шахраїв необхідно отримати лише номера розрахункових рахунків або карткових рахунків, так звані реквізити їхні. Для цього вони телефонують потенційним продавцям, які виставляють свої оголошення на різних інтернет-ресурсах, пропонують купити виставлений товар, отримують і під різним поводом, виманюють реквізити розрахункових рахунків. Для того, щоб зняти грошові кошти з картки, необхідно мати шахраєві лише номер карти, термін дії карти та CVV-код, який знаходиться на зворотній стороні. А ще варто пам'ятати, якщо вас ушукали в інтернет-магазині, ви маєте повне право звертатися по допомогу до міліціянтів. При цьому необхідно зберегти якомога більше інформації про віртуальну угоду, усі реквізити та по можливості чеки. Тетяна Пресикар, Максим Захарченко для інформаційного випуску.